11 години ночі в Україні. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугла, інформуємо про нічну активність ворога, яку маємо на цю годину. В Україні оголошено тривогу в усіх регіонах. Червона зона розросталась з півдня і з півночі. Першими про загрозу дізнались мешканці Чернігівщини, Сумщини та Дніпропетровщини. Потім небезпека перейшла у центральні області, а 15 хвилин тому – у західні. Цього разу маємо справу з комбінованою загрозою. За інформацією з відкритих джерел, у небо над Каспійським регіоном Росії піднімались 10 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Теоретично, кожен борт може підняти в небо до 8 ракет Х-101. Але технічний стан цих машин вже давно цього не дозволяє. Тож, найбільш ймовірний сумарний залп має бути скромніший. Але не виключено, що росіяни також запустили калібри з Чорного моря. Принаймні, у мережі така інформація наводиться. Перші випущені росіянами ракети заходять на територію України з Південного Сходу. Це теж інформація з відкритих джерел. Вони рухаються через Запорізьку область в бік Дніпропетровщини, Полтавщини, Кіровоградщини та Черкащини. З Кременчука вже надходила інформація про вибухи, відпрацювало ППО. І за попередньою інформацією, вдало ракети були збиті. Однак ще одна група ракет вирушила іншим курсом – через Вінничину на захід. Ще одна загроза – це дрони-камікадзе. Спочатку їх прохід зафіксували над Чернігівською областю, невдовзі і над Київщиною. В області на підступах до Києва люди ще у першій годині чули звуки вибухів, працювало ППО. У Київській обласній військовій адміністрації підтвердили, що небезпека крилася саме у ворожих безпілотниках. Руху ракет у бік Києва наразі зафіксовано не було. Тим часом з Київщини вже надійшли перші повідомлення про збиття шахедів. Ті ворожі апарати, яким вдалося проскочити, просуваються далі вглиб країни. Тому повітряна тривога дісталась Рівненщині та Хмельниччині. А з Одещини надходять перші повідомлення про вибухи. Це теж ППО, про таке повідомляє спікер Одеської ОВА Сергій Братчук. Тож, перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги. У жодному разі не знімайте роботу наших захисників, не викладайте в мережу. Про це вже нагадав і керівник президентського офісу Андрій Єрмак. Росіяни вкотре намагаються здивувати, але з кожною наступною спробою зробити це стає важче. Так, минулої ночі наші ППО вже відбили масовану атаку безпілотників. Загалом їх було 59, 58 знищили. Міська влада Житомира повідомила, що один шахет впав на місто. Очевидь, це і був той 59-й безпілотник, якому вдалося уникнути збиття. Загалом у травні над Україною було збито 317 шахедів, а від початку війни – 1020. Ворог збільшує інтенсивність атак, але й повітряні сили ЗСУ швидко розвиваються. Росіяни також нерідко застосовують дрони, аби виснажити наші системи ППО і збільшити шанси на влучання ракет. Така тактика не є новою, і для неї теж існують контрзаходи. Надмірна увага шкодить силам оборони України. Центр протидії дезінформації закликає українців думати, перш ніж щось публікувати. Адже ворог ретельно аналізує будь-яку інформацію. Зокрема, не поширюйте нічого про роботу протиповітряної оборони. Не знімайте місця обстрілів. Не транслюйте переміщення військової техніки. Очікуйте на офіційні коментарі. Ретельно перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Нічну атаку вже прокоментували і в оперативному командуванні «Південь», поки без деталей. Там підтверджують, що ворог намагається завдати удару з повітря і не виключають, що атака може мати кілька хвиль. Щодо українських сил ППО, то вони зараз ведуть свою звичайну нормальну роботу. Військові просять всіх перебувати в укриттях, адже уламки збитих ворожих апаратів можуть впасти де завгодно. І, звісно, нагадують, не фотографуйте роботу ППО. На цю хвилину це вся актуальна інформація. Бережіть себе, а далі в ефірі марафону рубрика 4.5.0. Дивіться інтерв'ю Ірини Баглай про те, що чекатиме ветеранів по поверненні з фронту.